Молитва на свято Преображення Господнього. Боже, Ти в славному преображенні Твого єдинородного Сина підтвердив тайну віри свідченням отців і чудесно явив славу, яка чекає Твоїх усиновлених дітей. Дозволь нам, Твоїм слугам, слухаючи голос Твого улюбленого Сина, стати Його співспадкоємцями, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог, навіки вічні. Амінь.